за містом або в центрі, з індивідуальним опаленням чи центральним, на 3, 5 або ж 10 поверхів. Нині нові ЖК виростають як гриби, в самому тільки Луцьку близько 50 новобудов. Як краще зорієнтуватися і зробити вдалий вибір? Ми вирішили допомогти. Розпочинаємо серію оглядів нових житлових комплексів Луцька та передмість. Розберемося, з чого вони побудовані, в якому стані їх продають та що особливого й ексклюзивного забудовники пропонують клієнтам. Ну а про першу трійку розповімо просто зараз. У житловому комплексі «Гранд Липини» точно сподобається тим, хто любить тишу, спокій та зручність, адже зводять його між проспектом Відродження і селом Липини. Поблизу – школи, магазини, парки, ТРЦ і медзаклади. Все для комфортного проживання. Різноманітні планування квартир задовольнять найвибагливіших. Помешкання продають з уже заштукатуреними стінами, готовою стяжкою на підлозі та розведеною електропроводкою. Також котел входить у цю вартість, якісні вхідні двері, які вже не потрібно замінювати, тобто також радіатори, тобто вже буде опалення, можна просто робити ремонт і заїжджати, насолоджуватись життям. Кожна квартира має індивідуальне опалення. Вікна фірми Рехао має двокамерний склопакет та шестикамерний профіль. Під час їх монтажу використовують ущільнювач, що додатково створює вологозахист. Стіни із червоної керамічної цегли, а фасад обшити мінераловатними плитами товщиною 15 см. Усе це мінімізує втрати тепла та здешевлює комунальні послуги. Комунальні платежі у такого типу будинків, вони є дуже низькими. Однокімнатна квартира може сягати 1000 гривень комунальні послуги. Трьохкімнатні – це в районі 2500 в зимовий період. Гранд Липини матиме закриту територію. Навколо огорожа, на в'їздах – шлагбауми. Працюватиме відеонагляд. Тож жити тут буде спокійно та безпечно. А ще – затишно. Планують облагородження території згідно розробленого дизайну та звести дитячий майданчик. Тут у нас буде знаходитись дитячий, креативний дитячий майданчик по типу як на молоді, з різними батутами, гірками, цікавими розвагами для дітей. На території житлового комплексу облаштують лаунж-зону, де жителі зможуть відпочити, випити кави чи поспілкуватися із сусідами. Купити квартиру в Гранд Липини можна на виплату. У нас діє розтермінування на 18 місяців, тобто перший внесок ви вносите від 30%, а іншу суму ми можемо розбити на 18 місяців. Це зручно, адже вам не треба закумулювати всю суму коштів на квартиру одночасно. Окрім цього, для військовослужбовців діє знижка 3% від забудовника. Гранд Липини дарує час для життя. «Київ-Скай» – це житловий комплекс для людей, які люблять жити в центрі міста. Житло звели поблизу Київського майдану на вулиці Рівненська. Окрім стандартно розпланованих квартир, є також смарт-квартири і дворівневі помешкання преміум-класу. Усі стіни пошпакльовані, підлога зі стяжкою. В комплектацію наших квартир входить система індивідуального опалення, тобто ми монтуємо теплу підлогу. Тепла підлога у нас є в кухні, на балконі та санвузлі. По кімнатах далі ми монтуємо радіатори з терморегуляторами. В будівництві стін використали керамічні блоки, зовні утеплені мінеральною ватою. Окрім цього, тепло зберігають німецькі вікна Брюкман з двокамерним склопакетом та п'ятикамерним профілем. Верхній склопакет іде з напиленням зі срібла. Це Climaguard Solar, який влітку пропускає сонячне проміння, але не пропускає тепло. А взимку навпаки, він не випускає тепло з квартири. І також у нас нижній склопакет іде з плівкою, такою як в автомобілях, що при ударі воно пускає павутинку, але не розсипається. «Київ-Скай» має наземний та підземний паркінг. Останній слугуватиме для мешканців й укриттям. На території облаштують ігровий майданчик. Тут точно буде гарно і зелено, обіцяє забудовник. Є в нас такі перед входами в під'їзд клумби, де ми будемо висаджувати невеликі деревця, також квіти. І є в нас передбачена частинка якби нашого двору, де буде сад сакури. Ми їх вже стане тепліше, ми їх вже висадимо. Усі покупці квартири можуть розтермінувати платіж. Максимальний період – півроку. Є варіанти і на довше. Якщо потрібно триваліший період, там, терміном, наприклад, 2-3 роки, то ми працюємо з державною програмою під 3% річних. Якби нам, для багатьох вона тепер відома, це програма «Єоселя». Нині «Київ-Скай» вже здали в експлуатацію, тож купити сучасне житло і заселитись можна хоч зараз.
Житловий комплекс «Дрімтаун» у Луцьку поєднує у собі затишок передмістя та зручність центру. Розташований він на вулиці Привокзальній, що дозволяє швидко дістатися у будь-яку точку міста. На території розмістили салони краси, продуктові магазини, аптеки та багато іншого. У квартири заведені усі комунікації. Квартири оздоблені індивідуальною системою опалення, встановлені котли протерм, радіатори, крафтер, труби рехау. Також в комплектацію квартири входить штукатурка. Основною також нашою перевагою є гіпсова шпаклівка стін. На підлозі влаштована стяжка шумоізоляційною плівкою. Будинки Dreamtown енергоощадні. Стіни збудовані з червоної цегли, а фасад утеплений пінопластом та мінватою. Також забудовник встановлює якісні німецькі вікна. Використовуємо шеститамерний профіль «Саламандр» та двокамерне скло пакети. Нижня частина – ударостійке скло «Тріплекс». У житловому комплексі власний сквер. Встановили зарядки для електрокарів. На території почали зводити торговий центр з дворівневою парковкою. Є підземний і наземний паркінг. Мешканці зможуть орендувати гараж. Також Dreamtown матиме власний дитячий садочок. Перше у місті у комплексі передбачено власний дитячий садок з відповідною ігровою зоною та спортивним майданчиком. Кожен під'їзд має індивідуальне оформлення. Зовні будинки відрізняються кольором. Є квартири із заскленими і з відкритими балконами. Забудовник пропонує гнучку систему розтермінування. Також у нас постійно діють акційні пропозиції, різний сегмент знижок та використовуємо індивідуальний підхід для клієнтів. Також ми співпрацюємо з державною програмою кредитування «Є оселя». В даних будинках є вільні квартири. Dreamtown вже здав експлуатацію 4 будинки. Найближчим часом здадуть 5-й. Окрім цього, будують ще 2 помешкання. Та все ж квартир тут меншає з кожним днем. Тож поспішайте придбати житло у будинку своєї мрії.